Ліки з доставкою. Вже майже місяць, як «Укрпошта» доправляє медикаменти у прифронтові населені пункти. Загалом проєкт діє в 7 областях. Працює така послуга і на Запоріжжі. Хто і як може нею скористатися, розкаже Інна Гогой. Це одне із сіл у Долинській громаді. І на весь населений пункт тут немає жодної аптеки. До найближчого закладу понад півдесятка кілометрів. Щоб купити ліки, місцевим жителям доводиться їхати автобусом або велосипедом. Відстань нібито й невелика, кажуть місцеві жителі, але для пенсіонерів, яких у селі більшість, дорога за ліками перетворюється на справжній квест. Тому що нам їхати, а ноги болять уже, підніматися тяжело. Туди поїхав 25 гривень, назад і приїхав 25, і вже 50 гривень нема. А буває, що треба разів 4-5 на місяць поїхати, то воно ж в гроші входить. Жителі громади тепер можуть замовити і отримати ліки через «Укрпошту». Такий проєкт діє на Запоріжжі вже 2 тижні. Доставка дуже потрібна, тому що у нас, як я вже казала, контингент – це люди похилого віку, вони хворіють, вони ледве пересуваються тут по селу, а до міста поїхати, дойти, вистояти в черзі, як це у нас буває. Їм, звичайно, простіше зробити замовлення. Свій пакунок із медпрепаратами отримала й пані Любов. Вона перша серед місцевих жителів скористалася програмою. Каже, раніше на поїздку до аптеки витрачала кілька годин або доводилось звертатися за допомогою до родичів. У мене то є в родичі, ну, своїх машина. Так вони ж роблять тільки на суботу, воскресенье, і літом вони зайняті. Замовлення зробити дуже просто. Потрібно подзвонити на гарячу лінію. 0800 300 545 і слідуючи голосовим підказкам зв'язатися з оператором. Оператор приймає замовлення, після чого замовлення формується, відправка посилки безкоштовна. Після отримання надходження посилки на відділення клієнт отримує смс-повідомлення. Пакунок прийде на найближче стаціонарне відділення «Укрпошти» або його доставлять працівники пересувної пошти. Наразі можна замовити медикаменти, що продаються без рецептів або входять до програми «Доступні ліки». Це, по-перше, це доступність до аптек в прифронтових селах або в тих населених пунктах, де їх нема, або вони зруйновані під час повномасштабного вторгнення. По-друге, це доступність для ліків. Навіть якщо є найближча аптека, в ній може не бути тих необхідних ліків, які потрібні. Скористатися послугою можна у будь-якому населеному пункті області. Окрім Запоріжжя, програма працює ще у 6 прифронтових регіонах країни. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».